збирався брати його кумом хрещеним своєї дочки, але вже не вийшло. Близький друг загиблого Вадим Бондар розповідає, Максим Ковальчуковський служив в Збройних силах України ще до повномасштабної війни. Молодий, 4 роки, він прослужив на контракті, ми в одній частині, потім він був за кордоном, почалась війна. Ну, там, так як він швидко не міг приїхати, там за декілька тижнів приїхав, тут то якась волонтерська компанія, то ще щось, але він добрався туди, куди хотів. Я думаю, свою місію він виконав. Серед планів на життя, згадує, в Максима було створення сім'ї. Жінку хорошу знайти, от у нього така мрія була, щоб толкова, не, як то кажуть, не гуляща. Але поки були звичайні банальні мрії молодого хлопця – розвиватися, здобувати якусь освіту, заробляти гроші, бути там якимось показником для когось. Мріє він, щоб з тієї сторони повиздихували всі. Максим Ковальчуковський останній час служив в 60-й окремій механізованій бригаді. Розповідає його побратим із позивним «Білий». З ним, каже, за весь час повномасштабної війни пройшли найскладніші напрямки. Були на Харківській області циркуни Молотова, потім був Куп'янськ, Дворічна, під Сіньківкою були, Діброво-Донецьк, Терни-Донецьк. Так сталося, що Максима перевели в другий батальйон. Ну, таке краще уходять раніше, як завжди. З його слів, загинув Максим 2 травня поблизу села Терни Донецької області. В нього залишились батьки, брат та сестра. Поховали військового на Алеї Слави в обласному центрі. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.